У Дніпропетровського будинку культури «Шинник» вшанували пам'ять відомого важкоатлета Султана Рахманова. Це свято проводиться вже не перший рік і збирає велику кількість глядачів і шанувальників його таланту. Міська влада і Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» у черговий раз подарували свято своєму місту. Султан Рахманов – великий спортсмен, який примножував славу Дніпропетровська. Він отримав звання чемпіона Європи та світу і став чемпіоном Олімпійських ігор у Москві 1980 року. Султан Сабурович Рахманов народився в 1950 році у Туркулі, Узбекистан. Через 16 років приїхав до Дніпропетровська. Султан Рахманов за свою спортивну кар'єру встановив 14 національних, 2 світових і 5 всесоюзних рекордів. В этом году ему должно было исполниться 65 лет. Поэтому, ну, к сожалению, такая, скажем так, такой вечер памяти как бы печальный, потому что все-таки это и юбилей, но так как человека нет с нами, мы все равно о нем не забываем и каждый год делаем такие концерты. Это выдающий спортсмен, это гражданин, это человек, который внес особую лепту в развитие спорта. Мы делали несколько раз опрос среди населения, и вот у нас 16 человек, которые стали олимпийскими чемпионами, и вот все называют почему только его имя, я не знаю почему, но вот видимо он так вот, настолько он колоритен, настолько он заслужен, что вот люди называют среди имен только вот его, Рахманова. Під час цього заходу виступили місцеві творчі колективи, учасники і переможці всеукраїнських конкурсів та представники різноманітних видів спорту. З года в год в залі немає свободних місць. Що з года в год ми повторяємо одну і ту ж фразу, яка стала девізом для Дніпропетровська. Дніпропетровськ роблять люди, його зробили дніпропетровчани. І легендарні особисті – це ті, хто зробили всю історію нашої країни. Атмосфера великої шани і поваги до особистості видатного спортсмена панувала протягом всього пам'ятного вечора. А переповнений зал став свідком прекрасної культурної програми, участь у якої взяла молодь, майбутні зірки нашої країни, переможці шоу «Україна має талант» та «Ікс-фактор». Спортивні та вокальні колективи радували глядачів своєю майстерністю та зробили свято незабутнім.